На Волині затримали наркоділка. У місті Рожище поліцейські виявили у рюкзаку ковельчанина понад 60 розфасованих закладок із психотропною речовиною альфа-ПВП вагою 50 грамів. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці встановили місця та координати ще 80 закладок. Також вилучили і автомобіль, водій якого перевозив правопорушника. У водія вилучили пакети з психотропною речовиною альфа-ПВП. Загальна маса вилучена понад 100 грамів. Що за цінами чорного ринку становить близько 100 тисяч гривень. Підозрюваного у збуті психотропів затримали. До слова, торік він уже двічі затримувався за подібні вчинки.